вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Листоноші та соцпрацівники поповнили перелік професій, обов'язкових для ковід-вакцинації. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Замість черг практично порожні коридори. Ажіотаж у центрах вакцинації спричинений переходом Дніпропетровщини до червоної зони вщух. Не паперовий, а електронний. Українські медзаклади перейшли на е-лікарняні. Екосвідомість, гендерна рівність та захист прав людини. У Дніпрі нагородили переможців конкурсу соціальної реклами «Крик». Про це та інше більш детально. Рекордну смертність і ще понад 15,5 тисяч коронавірусних хворих зафіксували за попередню добу в Україні. Через недугу померли понад 500 тисяч людей. Попередній антирекорд летальних випадків фіксували ще навесні. Ситуація з поширенням коронавірусної інфекції стрімко погіршується, констатує головний санлікар Ігор Кузін. Причина – агресивний штам Дельта. За минулий тиждень діагностували більш як 105 тисяч нових випадків ковід. Це на 11% більше, ніж тижнем раніше. За минулий тиждень COVID-19 також забрав життя 2300 саме наших громадян, що на 22% більше, ніж тижнем раніше. За весь час пандемії в Україні 53% летальних випадків серед хворих на COVID-19 прийшлось на вікову групу 70+. І ще майже 29% смертей були зафіксовані в українці віком 60-69 років. В антилідерах за темпами поширення корони – Одеська, Харківська, Запорізька та Дніпропетровська області. У нашому регіоні за добу 1203 нові інфіковані. Ще вчора цей показник був на третину менше. Найбільша кількість нових недужих у Дніпрі, Новомосковську, Кривому Розі, Марганці та Покрові. Показники епідемічної небезпеки на Дніпропетровщині доволі високі. Це і коефіцієнт виявлення випадків інфікування. Ми не вкладаємося в норми, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. У нас вони перевищують 20%. І рівень якби госпіталізації 90,9 випадки на 100 тисяч населення. І завантаженість саме те, що якби ліжок з киснем 77,3%, тоді якби при нормі 65. Червона зона змусила хвилюватися невакцинованих, адже тільки щепленим зелене світло до кафе, спортзалів, ТРЦ. Вчора, 18 жовтня, кількість охочих щепитися стрімко зросла. У центрах і пунктах вакцинації вишикувалися довжелезні черги. Яка ж ситуація сьогодні, перевіряли наші журналісти. Тільки-но червона зона переступила поріг Дніпра, як містяни почали штурмувати центри та пункти вакцинації. Ось така черга з бажаючих щепитися ще вчора підпирала обласний центр вакцинації. У чергах подекуди збиралися до 500 тисяч людей. Та сьогодні ситуація, несподівано навіть для нас, докорінно змінилася. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4, що на вулиці Ламана, о 10-й нелюдно. Чекає своєї дози дніпрянин Дмитро. Ділиться, вакцинуватися не планував, та червона зона змусила. В центр зайти купити там якийсь стройматеріал, буде проблематично. Я прийшов вакцинуватися, взагалі мене жена привела, як би не особо бажання горіло. Тому я прийшов вакцинуватися перший раз. Аби не створювати скупчення, людей приймають на двох поверхах. На першому вакцинують Файзером, на третьому – Коронаваком. Китайську вакцину для імунізації обрала пані Валентина. Каже, щепилася б раніше, однак стан здоров'я не дозволяв. Рішила перший раз Коронаваком вакцинуватися, щоб не доставляти беспокойство своїм близьким і самій не боліти. Коронавак, тому що він для пожилих більш безобідний, чим остальні. І врачі сказали, і в інтернеті читали. Процедура стандартна. Заповнюєш анкету, оглядаєшся в лікаря і вперед на укол. Наразі за вчорашній день зроблено 1050 вакцин у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 4. На попередньому тижні середня кількість вакцинацій була приблизно 300-400 на добу. Але вона постійно зменшувалась. Але з впровадженням червоної зони
люди захотіли вакцинуватись, тому приблизно 300% приросту. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1, що на вулиці Столярова, людей теж, як з гульки, ніс. У черзі стояти не доводиться, каже дніпрянка Ганна. Дівчина прийшла вже за другою дозою. Я кажу, це раніше було більше, зараз менше. Можна, більшість людей вже провакциновані. То я безпокоюся своїм здоров'ям, здоров'я своєї сім'ї, і хочеться, щоб вже історія з коронавірусом прекратилась, а вакцинація – це єдиний метод. Тож, відвідавши 2 міські центри вакцинації, робимо висновок. Величезні черги, відео та світлини, яких заполонили інтернет, не що інше, як паніка. Сьогодні щепитися у Дніпрі можна швидко та без нервів. Працюють 12 центрів масової вакцинації. В наявності вакцини Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca. При собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний номер. Адреси та графік роботи центрів на нашому сайті opentv.media. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Представники ще 2 сфер поповнили список професій обов'язкової вакцинації – це листоноші та соцпрацівники. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Працівники соцсфери та пошти соціально активні і щодня контактують з великою кількістю людей, тому їм потрібно щепитися. Нагадаємо, з 21 вересня уряд ухвалив рішення про обов'язкову вакцинацію для освітян і співробітників органів місцевого самоврядування. Перелік професій обов'язкової для імунізації розширюватимуть, попереджають у МОЗ. Серед обов'язкових правил, яких мають дотримуватися люди в червоній карантинній зоні – носити маски у громадських місцях та пред'являти сертифікати про вакцинацію. Заклади послуг або ж закриваються, або ж їхні персонали-відвідувачі мають бути 100% вакциновані. Як Дніпро живе в червоній зоні, бачив наш Олександр Тущенко. Щеплення, вакцинація від коронавірусної хвороби на платформі МРНК. Ускладнення ні. Адміністраторка фітнес-клубу Владислава Лавріненко демонструє нам документ, який підтверджує, щеплення вона пройшла, а значить може працювати з клієнтами. У нас абсолютно весь, спочатку дуже багато було сумнівів, ну люди молоді, у нас більшість людей молоді, які дуже швидко прийняли рішення, пішли вакцинувалися і працюють практично. Ну, в сокращеному режимі, звісно, чому? Тому що из тех количества людей, которые было раньше и сегодня, то зал посещают приблизительно около 50 человек в сутки. Із цих 50 клієнтів є такі, що відмовляються показувати сертифікати, викликають поліцію та намагаються за будь-якої ціни потрапити до залу. Ми вимушені заморозити абонементи тим людям, які продано було до цього, і приймаємося тільки по сертифікатам. У непродовольчих магазинах з клієнтами простіше. Персонал не на камеру, каже, покупці погоджуються з карантинними вимогами. Немає сертифікату, люди розвертаються та йдуть геть. Менш свідомі пасажири маршруток. На 10 знайдеться 1-2, які ігнорують масковий режим. Та я забув, я спав на роботу. Пасажири без масок – морока для водіїв автобусів. Шофери мають робити зауваження та переконувати дотримуватися вимог. Поліція зупинила, теж предупредила нас, що всі в масках з'їздять, все соблюдається. 100% гарантія во всьому. Строго по сидячці. Наявність масок у пасажирів і водіїв та обмеження за кількістю пасажирів – це поки що єдині вимоги до перевізників. Але якщо ситуація погіршиться, умови стануть жорсткішими. Розглядаємо можливість щодо введення пропускному режимі, які будуть підтверджувати вакцинацію пасажира. Але на зараз ми це не робимо. Але навіть за цих умов деякі пасажири не готові відмовитися від своїх переконань. Ну, маски теж зрозуміло. Все остальне я робити не збираюся. Прив'ївки. А чому? А мені перша група крові, я не довірю. Кілька годин ми колесили містом, відвідали кафе, непродовольчі магазини, фітнес-клуби та транспорт, аби побачити, як місто живе в умовах червоної зони карантину. Ще кілька тижнів тому маски в маршрутках можна було побачити лише на поодиноких людях. У кафе та крамницях їх одягали люди лише на касах. Зараз ситуація зовсім змінилася. Персонал став більш вимогливо ставитися до засобів індивідуального захисту, як і водії маршруток. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Через перехід до червоної зони коригують свій робочий графік і дніпровські заклади культури. Зокрема, театр «Крик» переніс вистави на невизначений термін. Заклади, де всі працівники 100% вакциновані, не скасовують спектаклі, але приймають глядачів лише із зеленими ковід-сертифікатами або ж з негативним ПЛР-тестом. Так зараз працюють театри «Віримо» та імені Шевченка. «Драмікон» взяв тайм-аут до 1 листопада, доки всі співробітники не щепляться. Зараз розповів керівник театру, відпрацьовують новий алгоритм роботи. Ці два тижні нам є так, якраз теж можливість скомунікувати з глядачами. Ми зараз максимально намагаємося їх повідомляти про це, що відвідування театру лише за умови зеленого сертифікату. Ну, якщо у людини немає, ну, єдине, що ми можемо зробити зі свого боку, піти на зустріч і сказати, що ви можете потрапити на цю виставу там, пізніше, коли ви прищепитесь, наприклад. Тобто ваш квиток не пропаде. Угу. От так ми можемо піти на зустріч. Але допустити її до перегляду вистави ми не будемо, звичайно. А от музеї художні та Яворницького зачинились для відвідувачів до тих пір, поки область не вийде з червоної зони. Натомість музей українського живопису ще працюватиме. Наші ж понеділки, второк, вихідні, завтрашнього дня, да, тобто в такому форматі, в такому режимі будемо працювати. Обов'язково перевіряємо наявність паспорту вакцинації, ну або довідку про перенесну хворобу, або актуальний ПЛР-тест. Загалом наші зали вони дозволяють перебувати людям з дотриманням карантинних норм, у нас є антисептики. На Україну насуваються і нові штами грипу. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, цьогоріч циркулюватимуть 4 його різновиди – Вікторія, Камбоджа, Вашингтон та Пхукет. За словами лікарів, на Дніпропетровщині цьогорічний епідемічний сезон буде важким. Показники захворюваності вже двічі перевищують торішні. Епідеміологи зазначають, не варто недооцінювати грип. Він забирає не менше життів, аніж інші недуги. Хвороба має схожу симптоматику і ковід і небезпечна для різних груп населення. У зоні ризику – люди із хронічними захворюваннями. Щоб убезпечитися, лікарі радять збалансовано харчуватись, слідкувати за своїм емоційним станом, частіше відпочивати на свіжому повітрі. За минулий тиждень, це за 41-й, вже в області на гострі респіраторні хвороби захворіло понад 24 тисяч осіб. І в порівнянні з попереднім тижнем захворювання зросла на 10%. Такі ж самі заходи, як вакцинація, носіння масок, витримання дистанції, провітрювання, вологоприбирання в кімнатах – це все буде сприяти попередженню, поширенню вірусів. Не папірець, а в електронному форматі. Саме такі лікарняні тепер видають понад 3 тисячі українських медзакладів. Тепер пацієнту треба завітати на прийом до лікаря всього раз. Той створить медичний висновок. Про це хворого сповістить СМС. Таке ж надійде й від пенсійного фонду, де формують е-лікарняний про тимчасову непрацездатність. Відкриття документа з першого дня бачить роботодавець у своєму електронному кабінеті. Якщо ви одужали у визначений строк, то приходите особисто. То на закриття лікарняного не потрібно. Система все зробить автоматично. Роздруковувати лікарняний теж не треба. Про цифрову трансформацію в системі охорони здоров'я далі у сюжеті. Мешканець Слобожанського пан Тарас вранці відчув зле. Каже, підвищилася температура, а в горлі дерло. Баритися не став, мерщі пішов до сімейної лікарки. Переконаний, у пандемію коронавірусу при перших симптомах застуди краще перестрахуватися. Кашель був сухий, ночі закатував, утром чай попив зранку. Ви працюєте? Працюю. Вам потрібен лікарняний, так? Лікарняний пану Тарасу відкривають не паперовий, а електронний. Така новація у вітчизняних лікарнях з початку жовтня. Цей документ засвідчує тимчасову непрацездатність людини і є підставою для звільнення від роботи. Я відкриваю лікарняні, об'єктивно заповнюю статус. До цього ми це робили в паперовій системі, а зараз ми робимо це в електронному вигляді. Це набагато краще і швидше. Після обстеження – медичний висновок. У ньому прописаний загальний діагноз. Лікар створює документ у реєстрі і завіряє його електронним підписом. Пацієнта про це сповіщає СМС. Створено медичний висновок про неспроможність. Тепер ви приходите, повідомляєте на роботу, що вам відкрили сьогодні лікарняний лист.
Про відкриття є лікарняного повідомити роботодавця можна будь-яким зручним способом. Раніше мені потрібно було витрачати день на те, щоб приїхати в лікарню, записатися на прийом, отримати в лікаря паперовий лікарняний, піти в кабінет листків непрацездатності, там його закрити, поставити печатки і ввести на підприємство своє. В єлікарняному дата початку відкриття та планова дата одужання чи наступного обстеження. Якщо одужаєте раніше, маєте завітати до лікаря. Він підтвердить працездатність, створить новий медвисновок і скоротить дію лікарняного. Тимчасову непрацездатність відтермінує, якщо хворієте довше. Про це теж варто сповістити роботодавця. Якщо на 5 сутки відчуваєте себе добре, ви не приходите закривати лікарняний листок. Він в системі закриється автоматично. А що мені стане гірше? Ви приходите до мене на прийомчик і ми продовжимо ваш лікарняний листок. Кілька секунд лікарняний у реєстрі пенсійного фонду. Саме тут формується електронний листок непрацездатності, за яким нараховуються виплати. Про це ви також отримаєте повідомлення на телефон. Однак цього разу вже від пенсійного фонду. Однак повідомлення може й не надійти, якщо ваші персональні дані, наявні в лікаря, не актуальні. Можливо, ви змінили прізвище чи оновили контактний номер. Якщо при створенні медичного висновку були допущені помилки чи вказана недостовірна інформація, протягом 7 днів лікар може внести зміни. Ось і виходять багато помилок, ми їх бачимо. Правопис прізвища, невірний код, відображений в базі лікарів, або невірна дата народження особи. Все це призводить до того, що немає можливості сформувати лікарняний листок. Статус лікарняного можна перевірити самостійно. Для цього треба авторизуватися в особистому кабінеті на порталі пенсійного фонду через єдиний цифровий підпис або пройти верифікацію за допомогою банка ID. Дані електронного листка непрацездатності в реєстрі Пенсійного фонду України у закритому вигляді. Так само їх бачить на порталі і роботодавець у своєму кабінеті страхувальника. Йому доступна лише загальна інформація, а не чим саме хворів працівник. Когда были бумажные больничные, часто возникали некоторые недоразумения с их оформлением у работников. И поэтому это усложняло, скажем, или продлевало даже выплаты в большинстве случаев, может, так для работников. Поэтому больничные бумажные скоро уйдут в историю. Через 7 днів після закриття єлікарняний переходить у статус «готовий до сплати». Перші 5 днів відшкодовує роботодавець, решту – фонд соцстрахування. Величина залежить від страхового стажу. Якщо він до 3 років, то оплачується 50% від середньої зарплати. Від 3 до 5 років – 60%. 70% зарплатні при страховому стажі від 5 до 8 років. 100% оплачується лікарняний, якщо стаж понад 8 років. Коли людина хворіє тривалий час, лікарняними окремими частками оформлюються лікарняні електронні. Тому людина швидше одержує матеріальне забезпечення внаслідок захворювання. Якщо хворому відкрили ще один лікарняний з іншої причини, тоді діють правила скорочення. Тобто пріоритетний є лікарняний, скорочує – непріоритетний. Наприклад, лікарняний по ізоляції від ковід, який оплачується в розмірі 50% доходу, переривається на користь є лікарняного по вагітності та пологах. Той відшкодовується 100%. Є кілька випадків, коли пацієнту видадуть ще паперовий листок непрацездатності. Зокрема, коли ми говоримо, що продовження і закриття листків непрацездатності, які були оформлені до 1 жовтня, потім, коли ми відбувається сплив строку, протягом якого лікуючий лікар може внести зміни до медичного висновку. Також, коли в нас буде виникне технічна проблема і впродовж 7 днів не можна буде передати дані з електронної системи охорони здоров'я до пенсійного фонду. Медзаклади поки призвичаються до нової системи видачі лікарняних. Аби второпати, що й до чого 130 тисяч українських лікарів пройшли навчальний курс. Почались ми на вебінарах нашої медично-інформаційної системи. До речі, ми і на сьогоднішній день продовжуємо навчатися. Єдине, що були, вони є на сьогодні, це технічні моменти, технічні збої в роботі.
цієї інформаційної системи. Ну, але вони, на щастя, розроблені є механізми і рекомендації Міністерством охорони здоров'я, як їх подолати. У Мінцифрі проєкт називають амбітним, а ще антикорупційним. Переконані, запровадження е-лікарняного підвищить контрольованість процесів, мінімізує ризики видачі липових документів, спростить отримання страхових виплат та дозволить економити бюджетні кошти. Коли все відцифровано, можливо спрогнозувати, можливо проаналізувати, а скільки разів видає яка лікарня, який лікар, лікарняний, в чому причина аномальних ситуацій. І по нашим розрахункам можна зекономити кілька мільярдів гривень. На Дніпропетровщині медзаклади сформували вже понад 180 тисяч медичних висновків про тимчасову непрацездатність. В Україні понад 1 700 000. На їх основі згенеровано більш ніж 1 000 000 є-лікарняних. З них 164 тисячі роботодавці передали на оплату до Фонду соціального страхування на майже 270 мільйонів гривень. Єдиний нюанс – є-лікарняни оформлюють у випадку офіційного працевлаштування пацієнта. Валентина Максимович, Сергій Макаров, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий». За фактом смерті 46-річного Андрія Павлова поліція відкрила кримінальне провадження. Чоловік, рідний брат, екс-мера Кривого Рогу Костянтина Павлова, який загинув 15 серпня. Нагадаємо, тіло Андрія Павлова в центральному міському районі Кривого Рогу 18 жовтня знайшов знайомий, який приїхав його провідати. За його словами, напередодні потерпілий скаржився на здоров'я. У поліції кажуть, видимих ознак насильницької смерті немає. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Где-то часов в 11, думаю, позвоню, узнаю, как он там. Позвонил в 11, он не взял. Ну, буквально через каждых там 5 минут звоню, не берет трубку. Потом через час. Последний звонок я сделал в 15:40, он трубку не брал. И я уже потом после работы приехал и вот обнаружил его в квартире. Позвонил в полицию, вызвал скорую. Залишилися практично одні стіни. Рятувальники майже годину боролися з вогнем у приватному будинку на вулиці Серпнева у Дніпрі. Горіли 100 квадратів двоповерхової будівлі. Полум'я загасили, проте майно всередині, покрівлю, вікна, двері та фасад будинку врятувати не вдалося. Загиблих та постраждалих під час пожежі немає. До пожежі було залучено 15 чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Підготовка до опалювального сезону триває в ОСББ Дніпра. Труби замінюють, промивають та перевіряють на проходимість. Наразі завершуються підготовчі роботи у багатоповерхівці на Старокозацькій, 65. Проінспектувала хід робіт і знімальна група відкритого. На горищі Старокозацької, 65, підрядники монтують нові труби з кінця вересня. Під'єднують до центральної системи та готують будинок до опалювального сезону. Мешканці майже 150 квартир у 7 під'їздах чекають сезону теплих батарей. Пані Ніна мешкає у будинку 12 років та зазначає, особливих проблем з теплопостачанням тут не було. Пощастило і з самим домом. До опалювального сезону завжди ждемо, щоб включили опалення. Але будинок наш теплий. Взимку ми ніколи не мерзнемо. Мабуть, тому що це стара будівля, якось там вони робили інакше, ніж зараз. Пощастило пані Ніні із сусідами. 2 роки тому мешканці Старокозацької, 65, створили ОСББ. І відтоді самі турбуються про свій добробут. Спеціалісти зазначають, у Дніпрі відповідальність за підготовку до опалювального сезону будинків несуть очільники ОСББ. Крім того, співвласники можуть отримати співфінансування чи повне фінансування на модернізацію теплової мережі. Голова правління, готуючись до системи, підготовуючи систему опалення до опалювального сезону, має перше це забезпечити якомога легшу проходимість теплоносія трубами. Це є заміна труб опалення, це є і промивання, і перевірка перед опалювальним сезоном. Тобто підготовка починається дуже зарання і триває, в принципі, аж до опалювального сезону. Через забиті труби в будинку якість тепла зменшується, а от вартість, навпаки, збільшується. З новими трубами мешканцям Старокозацької, 65, це не загрожує. Підрядники завершують роботи і вже готові протестувати комунікації до опалювального сезону. Замінені труби від центрального отоплення чердачного приміщення, 7 під'їздів. Виконані ремонти на 95%. Запуск планируємо завтра,
перевірочний. На 2022 рік дніпряни вже подали понад 500 заявок на участь у програмі співфінансування ОСББ. Йдеться про заміну мереж теплопостачання, встановлення теплопунктів. Можливе подання заявок і на державну програму «Енергодім», яка передбачає заміну системи опалення та термомодернізацію будинків. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, гарного вам настрою та позитивних новин!